Сіямка пішла? Да. Покажи руки. А з цими руками він залізе. Ось туди. Ось туди. О, ось туди. Давай. Все? Так. Да. Ногу вправо. Там позначка справа. Ну ладно. Помахай! Помахай в камеру! Прикольно! Ти зробив це? Тепер подивимося ще раз маршрут. Ти в мене біда. Переможець. Давай, вимикай. Вимикати?